Вітаю! Сьогодні говоримо про брилі, ще їх називають бульдожі щічки. Виникають вони, як нам здається, від особливості обличчя, від генетики, зайвої ваги, але є причини, про які ми не замислюємося. І саме ці брилі додають нам 5, а то й 7 років. Тонус лицевої мускулатури з часом погіршується, зміщується підшкірно-жирова клітковина і знижується сама пружність шкіри. За допомогою 21-денного інтенсиву для омолодження обличчя ви значно можете покращити як стан шкіри, так і вигляд обличчя взагалі. Приєднуйтесь за посиланням під цим відео. Одразу хочу вам сказати, що чудодійної таблетки не існує. Для того, щоб позбутися брилів, нам потрібен комплекс. І сьогодні комплекс я такий вам покажу. Починаємо. Почнемо ми з розслаблення нашої прекрасної шиї і витяжіння її. Ми будемо такими щільними рухами виглажувати від задньої по боковій поверхні нашу шию. Виконайте так 30 секунд, 1 хвилину з однієї сторони і обов'язково повторіть з іншої сторони. Далі ми попрацюємо з верхньою частиною трапеції. Такі рухи робимо теж протягом однієї хвилини. Якщо є больові відчуття, то це задоволення можете подовжити. Правою ми будемо ставити нашу шию на місце. Робимо такий рух вперед, рух назад, рух вперед, рух назад. Так виконайте по 10-15 повторів. Слідкуйте за своїми відчуттями, дуже не напружуйтесь і відчувайте своє тіло. Розкриємо грудний відділ. Сидячи на стулі, заведіть руки за стул, зробіть там замок і грудиною потягніться вверх з затримкою на 8 секунд. Обережно верніться в перше положення і повторіть так 5-7 повторів. Звісно ж, попрацюємо з низом обличчя, де ці самі брилі і знаходяться. Будемо розподіляти підшкірно-жирову клітковину, яка знаходиться в цій зоні. Якщо у вас є вже такі утворення і вони пішли вниз висіти, ми їх беремо великими пальцями, підштовхуємо і починаємо перебирати паралельно нижній кістці. Таким чином доходимо до куточка молодості. Захватіть не тільки шкіру, а й весь цей жировий прошарок. Далі повертаємося і пропрацьовуємо до гори. І заводимо за вухо, наскільки це можливо. Повторіть так з однієї сторони 3 повтори і з іншої сторони 3 повтори. Дякую вам за перегляд. Впевнена, що вам актуальні ці вправи. До зустрічі у наступних не менш корисних відео.